На Прикарпатті зима розлютувалась не на жарт. Івано-Франківськ просто засипає снігом. Засніжені вулиці і тротуари. Негода на Прикарпатті не вщухає. Комунальники кажуть, працюють цілодобово. Першочергово розчищають дороги, щоб міг проїхати комунальний транспорт. Вчора було гірше, сьогодні на ранок дороги вже були чорні, скажімо так, проїзні. Чи вистачає техніки? Ну, воно все відносно, розумієте. В залежності від інтенсивності снігу, ну, дуже багато факторів. Від температури повітря, бо чим нижча температура, тим треба більше техніки. Чим більше снігу, тим, відповідно, треба більше техніки. Менше снігу, менше техніки. Ну, тобто, звичайно, що це така річ, що її завжди буде мало. Але користуємося тим, що маємо. Працюють комунальні машини і по селах, які приєдналися до Івано-Франківської територіальної громади. Відправляли і піскорозкидачі, відправляли 3 одиниці, і відправляли вчора зранку Т-150, трактор такий є на Підпечаря, на Підлужжя, на Узінь, тут в ту сторону. Синоптики кажуть, циклон триватиме до кінця тижня, а далі на Прикарпатті чекає значне зниження температури. І ми знову очікуємо значні опади у вигляді снігу і мокрого снігу. Також посилення вітру, знов-таки до 15-20 метрів за секунду. Що стосується лавинонебезпечності, це буде уточнюватися щодня. Ці прогнози у нас уточнюються практично щодня, тому хай люди слідкують за нашими прогнозами стосовно лавинної небезпеки. В свою чергу обласна влада звітує, що тримає ситуацію під максимальним контролем. Всі дорожні служби, рятувальники та поліція продовжують працювати в посиленому режимі. А ще рятувальники та поліція наголошують для водіїв бути обережними на дорогах, адже ситуація наразі є складною. Пам'ятати про своє життя та життя інших. Ольга Гриців, Андрій Левків. Новини телерадіокомпанія РАІ.